Ми закликаємо усіх демонів, які існують і не існують, допомогти нам. Овелес, дай нам води. Ви зараз блискавка в шляпу, дудух. Мені. А води хер. Води і так хер. Не робіть наших помилок. Якщо йдете в Чорнобиль, по-перше, перевіряйте все екіпірування, що у вас є. Це дуже важливо. Особливо рюкзаки. Це, найважливіше. Якщо рюкзак хріновий, хрін ти куди дійдеш. І по-друге, вода. Вам треба обов'язково знати місця, де її набирати і мати з собою очищувачі для води 100%, бо ви подохнете нахрен, як ми. Особисто я подох ще вчора, тому сьогодні я себе відчуваю вже значно краще. Де набирати, слава Богу, нам підказали хлопці-сталкери, яких ми зустріли. Можливо, вони врятували наше життя. Я впевнений в цьому. Отже, знайдемо воду, очистимо її якось. Спеціальних пристроїв чи якоїсь фармакології для очищення води в нас немає. У нас є трохи перекису водню і хлоргексидину. Ми, на щастя, зробили одну помилку. Ми взяли з собою для підігрівання води посуд і грілку, спиртовку. Ми думали, що будемо використовувати її для підігрівання їжі, проте... Виявляється, ми будемо використовувати її для очищення води. А от і вишка 4G. Прямо рядом з кладбищем техніки. Охороняться должна 100%. Ось так, любі друзі, випалюють, а перед цим вирізають Чорнобильський ліс. А потім кажуть, що сталкери підпалили ось цю ділянку. Дуже цікаво виходить, що хтось заробляє мільйони на Чорнобильському лісі, на заповідних зонах. У нас чуть было не заметили. УАЗик ехал по дороге. Мы залегли и получилось, чтобы нас никто не увидел. Идем сейчас дальше по лесам. Ну що, ми дійшли до кладовища техніки. Шлях дуже важкий. Ми через неправильний графік ми йдемо в обід, якраз найбільше сонце. Радует, что следующая остановка. Вся вода, що в нас залишилася. Следующая остановка Припять. Там мы будем искать воду и идти на дугу. Але до Прип'яті ще мінімум 3 години. Такой херней мало кто занимается. Именно так, как мы. Поэтому подписка на канал для нас очень много значит. Можна взагалі через ворота. Видно вам или нет, выдало 200 микрорентген. Мы тут еще чуть-чуть побудем и быстро текаем отсюда. Радиация здесь конкретная. Пункт захоронения радиоактивных отходов Буряковка. Известный в первую очередь своей площадкой-отстойником загрязненной техники, которая использовалась при ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС. Буряковка – последнее кладбище техники в зоне, где сохранилось немало относительно целых экземпляров техники. Однако попасть в это место достаточно сложно.
Но нам повезло. Названо по имени расположенного неподалеку села Буряковка, в котором до аварии проживало 226 человек. Место довольно опасное. Максимальный радиационный фон, который нам удалось зафиксировать за 15 минут пребывания, более 500 микрорентген в час. Это превышение максимально допустимой нормы в 17 раз. Санитарный надзор над могильником должен осуществляться не менее 300 лет. «500 мікрорентген видало». Це пиздець. Це реально пиздець. Там, я туди підійшов, 500 видало. Я впевнений, що тут ніхто не охороняє нічого. Я теж. 300 мікрорентген. Наші сили на грані. Ми наче вийшли на дорогу на Прип'ять. Але ні води, ні сил у нас немає. Я не знаю, що буде далі. Води у нас зовсім не лишилося. Йдемо до Чорнобиля, залишилося ще мінімум 2,5 години. Надо сказать, что до этого за 3 километра мы просто легли. И все, мы не были способны вообще передвигаться. Потом все-таки было скрежетом принято решение дойти до Припяти. С учетом того, что у нас осталось буквально, может, пол-литра воды на двоих. На то і менше. И тут на пути к Припяти, после перекрестка, мы чудом увидели вот это вот место. И нашли здесь, ну, где-то треть бутылки воды, которая нас просто сейчас спасла. Потому что я не знаю, что бы мы делали, если бы ее не нашли. Шансы дойти у нас были минимальные. Хто її залишив? Велетенське дякую. А вот так вам придется прятаться от проезжающих мимо машин. Может, идти вы будете все равно вдоль дороги. Фух, будете прятаться вот так вот, как мы. У каждой машины. Просто прижиматься к земле. Поэтому очень важен нормальный камуфляж. Вдруг мене знімає, я його подожду. Це просто ми йобнемось від радіації. Так, цікаво, скільки норми на рік ми набрали. Скільки років ми набрали. Як ми втратили. Без води. Іти в найбільшу спеку цього літа. Ну, тому що спекотніше за 34 в тіні я ще не бачив на градусниках в цьому літі. Просто не бачив. Не пляшками вода валяється. Тут просто в пляшці може бути грамів 200-300 води. І ти не знаєш, звідки ця вода. Ну что, ребятки, сейчас будем пытаться очистить найденную воду с помощью перекиси водорода, активированного угля. Не повторяйте это дома, потому что от этого реально можно двинуть копыта. Мы не знаем ее происхождения, мы не знаем, сколько она здесь пролежала. На воде наблюдается белый осадок, поэтому реально опасная хрень. Сейчас попытаемся сделать все, что можем, максимально ее очистить. Но если мы ее не выпьем, нам почти нереально будет дойти дальше. Ходим до железной дороги, тут рядом переезд. Постоянно проезжают все. Это очень аккуратно. Все, наши нервы сдали, мы вышли на дорогу, по которой все, сука, ездят. Мы идем в Припять. Нас ничего не остановит, наверное. А если остановит, мы, наверное, не сильно расстроимся.
Ми ловимо попутку в Чорнобилі, пацани. У нас есть 100 долларов, которые мы хотим отдать, чтобы нас довезли до Припяти. Лежимо собі такі, відпочиваємо. 3 километра до Припяти. 4-5. 4,5 километра до Припяти. Ну, до місця, де ми можемо набирати воду. Там просто срака, воды нету. Отфильтровали последний остаток. Ни сил, ни воды. Как идти эти последние километры, я не знаю. Люди без облич. Ось хто ми такі. Десятки кілометрів за день без води. Сможем ли мы дойти до Припяти? Смотри уже в следующем видео. Подписывайся на канал и ставь колокольчик, чтобы не пропустить.